Здавалося б, ну що таке земля? Яка різниця тут чи там, далеко? Любити можна з успіхом здаля, розп'ятого у небесах лелеку, вербу над ставом, золоту ріллю, поросло очеретом тиху річку, люблю кричати сотні раз на дню, перетворивши все у добру звичку. Здавалося б, ну що таке народ? Абстрактне це поняття й годі. У кожного свої сорочка й рот, ніхто не розчиняється в народі, все пистять в душах помисли свої, і зважують де краще знову і знову, і вирушають у чужі краї за більшим кусним і вільнішим словом. Здавалося б, ну що таке трава, що виросла над прахом давніх предків, щороку сохне, проста нова, а в скрині прабабусиній серветка шматок простого полотна, не більш, та почуття ж, які зринають нене. І можна б жить спокійніш і простіш, та знаю вже, усе це не для мене. Thank you.